З 2013 року податок на нерухомість сплачується раз на рік. Він нараховується на загальну площу об'єкта житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі їх часток. Ставки податку встановлюються рішенням місцевих рад. Ну, а скільки прийдеться платити у 2019 році, будемо говорити з нашим наступним гостем Володимиром Ковалем, начальником управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області. Добрий ранок. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, про цей податок коротко, взагалі, для тих людей, хто не знає, що це таке. Цей податок регламентується статтею 266 Податкового кодексу України. І платниками податку, як ви вже зазначили, є особи, у власності яких перебувають квартири, площі яких перевищує 60 квадратних метрів, будинки, площі яких перевищує 120 квадратних будинків. Якщо у власності особи перебуває і квартира, і будинок, то загальна площа таких об'єктів сумується і повинна перевищувати 180 квадратних метрів. Якщо жителі Львівщини чи жителі України мають у власності комерційну нерухомість, нежитлову, то таких пільг не передбачено зменшення. Тобто, якщо у вас є 3 квадратних метри комерційної нерухомості, за цих 3 квадратних метри прийдеться сплачувати податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Ставка податку не перевищує 1,5% мінімальної заробітної плати. Але тут кодексом передбачена максимальна ставка. Органи місцевого самоврядування мають право приймати ставки, тому що це їхня преференція приймати ставки місцевих податків з податку на нерухоме майно, і вони можуть встановлювати різні ставки. Для прикладу, в місті Львові для житлової нерухомості, в залежності від того, чи це квартири, чи це будинки, встановлено для будинків один, для квартир 0,5%. Якщо це комерційна нерухомість в місті Львові, то тут є зони. Є зона ЮНЕСКО, є зона історичний центр, і третя зона це є. І тому в залежності від того, в якій зоні, так і оподатковується комерційна нерухомість. Є в нас органи місцевого самоврядування, які враховуючи певні аспекти, наповність їхніх бюджетів чи соціальний стан людей, чи нерухомості, яка перебуває, ставок не приймає. Тобто встановлюють ставки, це я говорю про Львівську область, ставки є або нульовими, або близькими до нуля. А от, власне, ви говорили про оподаткування нерухомості, залежно від її значення, культурно і так далі. Що найдорожче оподаткувати у Львові? Найдорожчим є комерційна нерухомість, оподатковується, яка знаходиться в історичному центрі міста Львова. Це є найдорожчий, це 1,25% мінімальної заробітної плати. Якщо ми говоримо в абсолютних цифрах, ми податок нараховується, хочу зазначити, у 2019 році за 2018 рік. 2018 рік, згідно закону України про державний бюджет, ми розпочинали з мінімальної заробітної плати 3700 гривень. Тому всі розрахунки в рішеннях, які надсилаються громадянам, які мають нерухомість, розраховуються, виходячи з мінімальної заробітної плати 3700 гривень. Це по місту Львову, там 1,25%. В інших регіонах, як я вже зазначив, є різні ставки, ставки податку на нерухоме майно. А якщо, наприклад, взяти порівняння з Києвом? В Києві вищі ставки, трішки вищі ставки для квартир. Чи велика ця різниця? Невелика різниця, але в Києві вищі ставки. В Києві немає зональності. Тобто для комерційної нерухомості немає зональності. Так само в Києві немає поділу, якщо у Львові для будинків одна ставка податку на нерухоме майно, для квартир інша ставка. В Києві такого немає. В Києві одна ставка для об'єктів житлової нерухомості. А розкажіть, будь ласка, про пільги, які є. По-перше, за все хочу зазначити, що цією статтею 266 є визначені загальні пільги для всіх жителів України, які є. Це є для не оподатковуються будинки, квартири чи кімнати в гуртожитках, не оподатковуються будинки дитячого типу і не оподатковуються для нерухомість, яка перебуває у власності, які мають 5 і більше дітей. 5 і більше дітей. Але, крім того, законодавець в податковому кодексі передбачив таку норму, що органи місцевого самоврядування мають також право надавати пільги. І, наприклад, якщо ми говоримо про місто Львів, в місті Львові учасники антитерористичної операції або операції об'єднаних сил мають пільги, і їхнє житло не оподатковується. Ага. А я хочу надати нашим глядачам про те, що ви можете телефонувати нам в студію, залишати свої запитання нашій адміністраторці, вона їх передасть нам у прямий ефір, і Володимир буде на них відповідати. Телефон у студії 298-71-91. Скажіть, будь ласка, які найважливіші моменти про оподаткування нерухомого майна потрібно знати людині, ну, хоча б мінімально бути ознайомленим, щоб її не, наприклад, не обдурили?
Ну, по-перше, вся методика розрахунку є на нашому офіційному сайті, і, тобто можна зайшовся на сайт офіційний. І самому розрахувати. Так, можна там, ми зробили методичні рекомендації, як розраховується податок на нерухоме майно, тому що якщо власність особи перебуває одна квартира, рахувати тут дуже просто. Наприклад, квартира 80 квадратних метрів, відняли 60, подивили ставку органу місцевого самоврядування, які також є на сайті, коли вже декілька об'єктів є різного типу в різних містах, тоді є певна методика, потрібно визначати частки цих, множити. І це все ми розрахували на нашому сайті. Але особи, які мають власниками є нерухомості, вони мають чекати на наші рішення, тому що органи фіскальної служби до 1 липня зобов'язані надіслати жителям, які в власності мають нерухоме майно, надіслати податкове повідомлення рішення. Хоча в цьому році цей процес вже в нас триває з 1 січня, тому що ми вже з 2013 року адмініструємо цей податок, механізм відлагоджений. Але найважливішим моментом, я би хотів зазначити, є те, що особи не всі є законослухняними. Що означає податок на нерухомість законослухняність? І це є найбільшою проблемою сьогодні в адмініструванні податку на нерухоме майно. Це то, що податкова адреса платника податків. Що це означає? Ми знаємо, що в 1998 році почався процес виготовлення тоді ще ідентифікаційних кодів. Сьогодні це згідно з податковим кодексом реєстраційний номер облікової картки платника податків. В народі це ідентифікаційний код. Особи зверталися до податкової інспекції за виготовленням цього коду. На момент виготовлення цього коду в особи в паспорті була податкова адреса, як в народі говорять, це прописка. Ну, цю прописку зробили, від 90 код зробили ідентифікаційний, особа цим кодом користується, отримує заробітну плату по цьому, ну, різні дії вчиняє, але протягом цього часу, для прикладу, міняється її місце проживання з різних причин, міняється податкова адреса. Але воно при ній залишається, тому що воно зареєстроване на цей ідентифікаційний код? Ні, податкова адреса – це є місце прописки, ідентифікаційний код залишається з особою на все життя, а податкова адреса від того, залежності, де ви прописані, вона має здатність мінятися. Тобто особа звертається до органів міграційної служби, міняє свою податкову адресу, але податкову інспекцію за місцем свого проживання про це не повідомляє. І приходить такий час, що ми податок на нерухоме майно нарахували за податковою адресою, тому що ми не знаємо, що особа змінила податкову адресу, тому що згідно з чинним законодавством вона повинна нас про це повідомити. А вона сама не знає, не сплачує, і що їй загрожує? Тому ми надсилаємо податкове повідомлення рішення. Воно 30 днів буває на пошті, тому що поштарка його не може вручити, тому що за цією адресою живуть зовсім інші люди, іншим людям вона це не має. Воно вертається до нас, податкове повідомлення рішення. Воно стає податковим боргом, і особа, сама про це не знаючи, стає боржником перед бюджетом. Їй потрібно вчинити певну дію, вона приходить, умовно, продавати свій автомобіль. А на автомобілі обтяження, тому що наявність податкового боргу передбачає вжиття певних дій щодо стимулювання особи для сплати належних її податків. Тому ми всіх закликаємо, це є найбільшою проблемою в адмініструванні податків і найбільшою для нас, органів фіскальної служби, і для громадян це виникає проблемою. Змінили податкову адресу, приходьте в наші сервісні центри, повідомляйте про це. Ця процедура триває буквально 5 хвилин. Наші сервісні центри працюють кожного дня з 9 до 18, в п'ятницю до 16:45, з обідньою перервою з 13 до 13:45. Тому це є дуже проста процедура. Бланк видається, ви заповнюєте нову податкову адресу, і тоді в нас є спілкування. Крім цього, ми закликаємо громадян користуватися нашим електронним кабінетом платника податків. Це надзвичайно зручний сервіс. В цьому електронному кабінеті ви побачите розрахунок, як вам розрахувався податок на нерухоме майно, чи інші ваші розрахунки з бюджетом. Ви будете бачити свою податкову адресу, будете розуміти, що є певні неточності, маєте можливість звернутися до органів фіскальної служби про те, щоб ми ці неточності виправили. Так, про все вирішення. Насправді це дуже цікаво, але які основні нюанси, можливо, є зміни в 2019 році? Чи все стабільно йде з 2013-го? Ні, податковий кодекс в частині адміністрування податку на нерухоме майно з 2013 року зазнав певних змін, тому що колись була житлова нерухомість, тепер стала загальна. Але якщо дивитися глобально, в 2019 році, крім розміру ставки, тому що змінилась мінімальна заробітна плата, нічого в адмініструванні податку не помінялось. Ну і багато органів, крім того, що багато органів місцевого самоврядування поміняли ставки. Тому що це їхня преференція, вони мають право це робити, вони міняють. І багато громадян, отримавши, наприклад, податкове повідомлення рішення, в ньому є сума більша. В минулому році... І що робити в такій ситуації? В такому ситуації особа має право звернутися до фіскальної служби, як я вже зазначав, за місцем своєї податкової адреси. Тобто, вирішувати це питання. Так, якщо особа в місті Львові, це на Стрийській 35, прийти, сказати, що в мене, наприклад, є такі речі, що не все добре в реєстрі, тому що ми податок нараховуємо на
на основі даних реєстру на нерухоме майно. Є певні дії, які реєстри об'єднували. Є такі моменти, що... От, власне, моментів є багато, але про це треба говорити. Потрібно приходити, спілкуватися з людьми, які в цьому компетентні, для того, щоб ваші питання могли вирішити зручно, швидко і якісно.